От давайте поговоримо якраз про той бізнес, який зараз є основним експлуатантом генераторів дирчиків. Будь-який генератор. Його окупність точно така сама, як окупність автомобіля. Були розумні, і ці розумні пішли на фронт. В уряді тупо не розуміли, що робити від слова зовсім. Люди, як тільки ви чуєте слово в довколоринковій умові про справедливий, стріляйте на голос. Що, що, що з економікою. Економі... Доброго дня з вами знову передача що з економікою, яка виходить на хвилі громадського радіо на усіх основних стрімінгових платформах, і також на YouTube можете бачити нас також з відео. І сьогодні ми вже вкотре цього року говоримо про енергетику, тому що тема, яка справді важлива і визначальна для динаміки української економіки. А сьогодні ми будемо говорити про економіку з трішки іншим фокусом ніж в попередні рази. А власне, будемо говорити про те, як український бізнес адаптується і як він може адаптуватися краще, підготуватися до. До зими, але навіть не, не тільки до зими, а напевно і до значно довшого періоду, коли доведеться працювати в умовах дефіциту електроенергії, яка яку може надати енергосистема України, і в мене сьогодні в гостях два топових експерти в, своє, в своєму напрямку: це Олександр Харченко, він директор центру досліджень енергетики, і Роман Зінченко, який вже. Мабуть, більше 15 років працює над темою енергоефективності. Ви Я співзасновником громадської організації Грінкубатор, з назвою якої можна здогадатися, що це власне, про сталі джерела електроенергії. В першу чергу про, напевно, СЕС, Вітер, так, і, можливо, щось ще, що, що ви нам розкажете. Так? І ви, власне, фокусуєтесь на тому, щоб сприяти розвитку СЕС. Я думаю, ми не будемо детально зупинятися на тому, в якій скруті зараз наша енергосистема, про це багато про Говорено, будемо зразу рухатися трішки глибше, але спочатку, от що хочу зачепити, тема, яку ми вже от трішки зачепили на попередній нашій розмові з Оленою Білан, Ми говорили про макроекономіку, але знову ж таки, не дітися від електроенергії. Саме про імпорт. Є багато таких неузгодженостей різних поглядів і пояснень на те, яка насправді в нас зараз потужність транскордонного переходу, наскільки ми її можемо збільшити, і як її взагалі оптимально використовувати, як там е, умовний торгово-розважальний центр у Києві може імпортувати європейську електроенергію, чи це добре для, в цілому, для нас, як суспільства, чи це схема, від якої виграє тільки ТРЦ? От, от спочатку про це хотів поговорити. Напевно, запитаюся вас, Олександр. Я бачу, ви вже власне поправляєтесь на стоянні. Дивіться. Ситуація е, з електрикою вона є в тому, що в електриці є фізичний вимір, а є так званий комерційний вимір. І вони не співпадають. От вони взагалі не співпадають. А якщо казати про перетини можливість до імпорту, то фізична можливість імпорту з Європейського Союзу складає 2,2 гігаватти. Це той фізичний максимум, який ми теоретично можемо висмоктувати з європейської енергосистеми за певних дуже сприятливих для цього умов. Одночасно з метою, скажімо так. Це не стосується української енергосистеми, це саме європейської енергосистеми стосується, але з метою того, щоб не завдавати зайвих ризиків європейській енергосистемі, в якій вистачає своїх вузьких міст і слабких зон, а імпорт за гроші обмежений потужністю в 1,7 ГВт. Це зроблено інсуї організацією, яка фактично координує і управляє мережею в Європі, на базі розрахунків їх інженерів. І для того, щоб змінити цю ситуацію, необхідно змінювати її не в Україні, а саме в Європі. І там потрібно здійснити кілька кроків в кількох країнах технічних, цебто фізично встановити певне обладнання і змінити певні регулювання для того, щоб там збільшувати цей обсяг. А в будь-якому разі. Понад цей обсяг ми можемо забирати ще аварійну допомогу. Себто, суто теоретично, якщо українські е, імпортери викупили весь перетин в 1,7 ГВт, він заповнений, і нам треба ще, то теоретично Укренерго може запитати додаткову е, аварійну допомогу і отримати ще, ще 250 МВт. Себто, оце той максимум, максимум, який ми можемо отримати з Європи за. Повторюся, сприятливих умов, тому що і в аварійній допомозі може бути відмовлено, і це треба розуміти. Якщо в Європі нема генерації вільної, нам відмовлять. І так само імпорт. Ну, поки що, випадки, коли ми там повністю вибирали перетин, їх можна перерахувати там годинами. На даний момент. І власне питання: а чому так? Чому ми не можемо. Що власне стримає від того, щоб максимально вибирати цей перед? Дивіться, а як це працює? Працює це в, дві, в два кроки. Один крок називається, щоб щось імпортувати, ви маєте мати доступ до перетину. Тобто, викупити потужність на самому перетині. Це аукціони, які проводяться спільно Укренерго і е, е, системним оператором країни-сусіда, з яким власне, відбувається процес імпорту, з якою відбувається процес імпорту. І як це відбувається? Приходить там компанія і каже: Я хочу транспортувати в Україну потужність 100 МВт. І всі сказали свою ціну, яку готові сплатити за можливість імпортувати цю потужність, домовились про якусь ціну, її зафіксували. У вас є ліцензія привезти в Україну 100 МВт. але ви маєте знайти ці 100 МВт в Європі, підписати відповідний контракт з європейським постачальником, і потім завести цю електрику в Україну. І тут ви нариваєтесь на парадоксальну ситуацію, коли в Україні навіть в умовах дефіциту на ринку електроенергії, а здебільшого торгується ринок на добу наперед, це такий індикативний ринок в електроенергії. Так, от там ціни на електроенергію протягом десь 10 годин на добу настільки низькі, що імпортувати з Європи виглядає чистим ідіотизмом. Тому що ти платиш більше продавців в Європі, ніж ти платиш, отримаєш в Україні. Значно. Причому не просто більше, не просто більше, а там кратно більше. Ну, окей, в рази більше. А, і це створює величезну проблему, бо, відповідно, а, всі намагаються не робити імпорт допоки можливо платити в Україні. Через особливості нашого регулювання ці, ця ситуація продовжує існувати. Навіть в мовах, коли одночасно три черги. Три черги діють, а ціна на електрику не те, що не, не досягла там обмежених до максимумів, а просто там десь на полу валяється. Е, поки ми цього не позбудемось, ми імпортний перетин повністю використовувати не будемо. Це науковий факт. І для багатьох компаній значно дешевше і ефективніше виходить будувати власну генерацію, ніж імпортувати з Європи. Ну, це в принципі дешевше, якщо чесно, а тому так. А ми зараз якраз будемо рухатися до побудови власної генерації, і чому це дешевше, ніж імпортувати з Європи. Але от все ж таки навздогін, але напевно є інструменти, як вирішити цю проблему з недовикористанням перетину, так? Тобто, є можна ну, міняти ні. ринок, може держава викуповувати і дотувати за рахунок бюджету. Але я так розумію, що от я зараз третій варіант, коли деякі підприємці, от власне, укладають контракти. Ні, Чи контракти це навіть, укладають, укладають, певне контрактів. Вкладений яка... і певну кількість енергії ми імпортуємо. Це треба розуміти. Певну кількість енергії ми імпортуємо. Часом більше, часом менше, але імпортуємо. Це добре саме по собі. Бо інакше Укренерго постійно звертається за аварійною допомогою, платить за аварійну допомогу, а це ще дорожче, ніж імпорт. І, відповідно, це лягає на тариф Укренерго додатковим фінансовим та тягарем, що зовсім не є добре. А що стосується способів пофіксити це питання, один спосіб запропонували поляки. Вони сказали: люди добрі, якщо Єврокомісія зніме нам екологічні ліміти на наших вугільних електростанціях, бо в них там жорсткий, дуже такий податок на викиди вуглецю, А mm. якщо нам знімуть цей податок, якщо нам оплатять електроенергію додаткову, ми будемо виробляти всі по максимуму в польській енергосистемі і відправляти в Україну, заб'ємо повністю весь перетин, але Україні дуже допоможемо. Я, чесно кажучи, двома роками за цей розвиток подій. Тому що з точки зору України це найдешевше. Ну, платить за цю електрику не ми, а працюють, генерація працює в Польщі, окей, нехай працює, а, і браття поляки теж щасливі. А, бо я не вірю в жоден інший сценарій. Себто, я не вірю, що будуть змінені регуляції таким чином, щоб ціни помінялись, і імпорт став постійно вигідним. Я в це не вірю. Там занадто потужне лобі, яке цьому протистоїть, там свої інтереси. А, і я дуже скептичний щодо того, щоби зараз єдине джерело грошей реальне в держави на те, щоб імпортувати електрику. Не, це додатковий тариф населення, який зараз пішов в Енергоатом і Укргідру. В Укргідру пішло мало, тому давайте їх просто ну, відкинемо їм ремонтуватись. У них там на ремонтах більш ніж. А, а от енергатом міг би ці гроші суто теоретично спрямувати до пупів постачальників універсальних послуг, які відповідно змогли б імпортувати від на ці гроші електрику з Європи. Ну це ж природньо, що держава піклується про населення. Відповідно, енергатом, який від населення ці гроші по факту то і отримав, спрямував їх на закупку на імпорт і покращення ситуації для населення. А, ну але поки я не не бачу жодних ознак того, щоб Енергатом перестав будувати Хмельницький-3, хмельницький 4 хмельницький 5 Хмельницький-6 і ще так далі. Далі до дуже довго. А почав думати про те, що треба зараз робити на ринку. І це навіть не про Енергатом, Це скоріше, все таки про міністерство. Е, ну, тут треба додати ще один важливий момент: е, з точки зору електроенергії як товару, вона є товаром сезонним. Та і от ці коливання і ці коливання на ринку, е, на е, просто сезонність цього товару, цикл сезонності цього товару, він добовий. Та тобто, чи можна в київському супермаркеті купити взимку кавун? Можна. Тільки він не буде по 14 гривень за кілограм, як зараз на київських деяких ринках, а він буде значно дорожчий. Така сама, з, така сама історія з кіловат годиною, з мегават годиною Це сезонний товар в рамках певного добового циклу. З чим ми маємо справу зараз в Україні? А, наш регулятор разом з певним лобідми, яке Олександр натякає, він намагається верхній поріг ось скачка цієї ціни. Придушити, сказати, ні-ні, ні ось тут ви вище триразового підвищення ціни е, на Рдені, ви не можете гратися. Чи ринок там підтримки частоти, так само є обмеження, вони називаються прайскепи в професійному середовищі, і регулятор каже, все, більше не можна. Що відбувається в цей момент? В цей момент відбувається класична радянська історія, яка називається дефіцит. І Як тільки держава з'являється на ринку, кажучи, що ціни нізя. В цей момент виникає дефіцит, але зворотня сторона цього дефіциту це реальна ціна, яку бізнес і населення платять за електроенергію. Тому що коли вони витягають на вулиці свої дирчики, генератори і їх запускають, то ми розуміємо, що ціна кіловат години з того генератора вона суттєво вища ніж ціна можливого імпорту з Європейського союзу через N2E, через цей претен. Тому що за тому що амортизація цих дрібних генераторів, тому що затрати а, часу, вона теж. Те, затрати їх, фантастичні е, ну, чесно, плюс больне, бензиновий ну, генератор, собі вартість в пряму по паливу буде 25-27 гривень кВт-годин. Не рахуючи самого. І пристрою. плюс сам генератор, який вмирає десь за ну, максимум 300-400 годин роботи, якщо це китайський барахляний, а якщо італійський чи німецький дуже добрий, то він протримається тисячі півтори-дві години. Якщо це порахувати, Рувати, то ціна насправді фантастична. Там за 35 гривень іде ціна за кіловат годину, якщо ви реально її рахуєте. І зрозуміло, що в такій ситуації альтернатив більш ніж багато, але про них, по-перше, не дуже знають. По-друге, в їх їх бік не дуже рухаються, і тільки зараз почався в принципі рух в бік альтернатив. Гаразд, от зараз ми про альтернативи поговоримо, але зовсім коротке запитання. А власне, от хто це лобі можна не називати імен, якщо це некомфортно або ви не впевнені? Але хто є бенефіціаром от такого стану речей, який є зараз на ринку? Кому це взагалі вигідно? Ну, дивіться, тут це до елементарно. Всі великі промислові споживачі, великі промислові споживачі. Ну цебто зрозуміло, що вони борються проти великого підвищення цін. Ну якби ми розмовляли перед війною, я би сказав конкретне прізвище пана Коломойського, але він вже не впливає на гру. Але насправді це впливає на всіх великих промислових споживачів. І якщо вони не приділяють достатньо уваги своєму трейдингу електри електрики, якщо вони нерозумно діють на ринку електроенергії, вони дуже втрачають, коли починаються ну, реальні ціни на електрику. Бо слухайте, в нас в Угорщині давіча було 500 євро мегаватт. Кілька годин трималося. Ну, але це ринкова ситуація. При всій там ми кажемо Угорщина, авторитаризм, але ринок електроенергії в них є. Так, от у них була ситуація 540 євро. Ну, це умовні 20 плюс гривень за кіловат. Ну так само ми можемо згадати ситуацію в Техасі, де ну, там... да, тобто, там, там взагалі ціни на динамічному добовому ринку. Вони тоді пробили стелю, і всі трейдери сказали — ні. Ми тупо відключаємося в результаті заморозили десятки людей, тому що там була атипова ситуація. І опалювань опалюва, грітися електроенергію там є стандартною. Тобто динамічні ринки, взагалі, складні. Вони, це штука складна. Але. Невидима рука, рука ринку, вона має схильність вирівнювати ситуацію. І те, що в нас було в березні 22-го року, березні-квітні, коли росіяни почали вибивати наші е, наші е, нафтобази, саме за рахунок того, що уряд. Зрозумів, що він спричинив дефіцит пального. Він просто дав операторам можливість підняти ціни, і ринок збалансувався. Скільки тижнів два десь було? По моєму Слухай, ж, Я тоді Тим був роз... ще дотичний до уряду, ага. бо то я, я тоді ще був радником міністра енергетики. Якщо чесно, в уряді тупо не розуміли, що робити від слова зовсім. І уряд підняв лапки саме тому, що в нього не було е розуміння, як фіксити ситуацію взагалі, і відпустили її. Оце з це стандартна українська історія. Уряд щось відпускає тільки з переляку. Коли він сильно переляканий і не знає, що робити, і не розуміє, які гайки закручувати, він перелякався і відпустив хоп! А воно склалось. А воно склалось, да. І це реально хрестоматійний приклад. Просто і, і обмежень ціни на ринку, і того, що буває, якщо дати ринку спрацювати. Коли з'являється прогрошова мотивація, бо ти розумієш, ти швидко зміг прокрутити свої бензовози. Ти заробив. Гарно, ну і крім того, допоміг оператори економіці. оператори е, паливного ринку. Вони нормально тоді вклалися, вони тоді закредитувалися, вони зробили парк цих танкерів. Тобто, тобто це було не, не коштом держави, да, а це власне, було не коштом таки, держави. Мотивація це була було традиційно коштом споживачів, тому що угу. пам'ятаємо за все завжди в кінці кінців платить споживач. споживач. Зараз він платить оцією ілюзією, що дирчик це добре. Люди, економіка дирчика це катастрофа. Генератор це економічна катастрофа. Саме ще екологічну складову не рахуємо. А там, якщо додати викиди, там буде просто. Так. Ну... Ну, Тому тобто що це... тут працюєш, крім всього іншого, тут працює ще економіка масштабу. Ніколи генератор під кафе не зрівняється з точки зору ефективності виробництва з, з промисловою електростанцією хоча б 20 МВт. Угу. Я мовчу про там, 200 МВт, ну, але є проблема. Турбіна 20 МВт. Це в принципі майже off-the-shelf продукт, який ти можеш взяти, поїхати і купити. А на турбіну в 200 МВт тобі треба стати в чергу і чекати, бо це продукт штучний, і він доволі унікальний, і ти не можеш його просто так взяти і привезти. І Відповідно, тут... Коли зараз, що мене тішить, все більше компаній вони починають вникати в економіку енергетики. Зокрема, в них починає з'являтися розуміння власної внутрішньої економіки, і вони так, о, так, цікаво. І вони починають міняти ринок, насправді. Вони починають міняти ринок. Я думаю, через 5 років нас чекає суттєво трансформований енергетичний ринок, на якому буде багато нових імен, про яких ми. Два роки тому навіть не могли подумати, що вони будуть в енергетичному бізнесі. Так, і давайте попробуємо наближення цього, цього ринку прискорити. Так, тобто ми розуміємо, що так, як зараз є, це вигідно там старому бізнесу, який колись був несучою опорою олігархів, але деолігархізація відбулася. Частково природним чином. А, і якщо подивитися на тих велик на ті великі бізнеси, які от вже зараз будують свою власну генерацію, інвестують в ці проекти, то це, власне, от ці нові бізнеси. Так, ми можемо там чули про епіцентр, МХП, там Карлсберг, інші ще ну, приклади. Не по цій дорозі йде. Нова. Їм сам Бог нова. Велів, нова, тому нова що пошта. вони мають, я так розумію, біогаз. У них виробництво біогазу реально там є. Три лідери по біогазу в країні, вони всі вже на дуже пристойних обсягах, в них всіх зрозумілі команди, як рухатись далі. Там дай Боже, щоб воно далі розвивалося, як воно розвивається. Але крім ще інші цікаві гравці той самий Криворіж Цемент Ігор Мазепа пішов в цей сектор, та сама корпорація Біосфера. Пішла в цей сектор. Та це зараз всі Нова Але найцікавіше. Тобто, мені насправді дуже цікаво подивитися на нового оператора, який всередині має таке внутрішнє обленерго. Тобто є дві державних компанії, які заходять на цей ринок. Одна не знаю, як в них піде е, в Укрнафти, а от е, Укрзалізниця це має бути суперцікавий, суперспроможний оператор, тому що вони мають фактично національну мережу. Вони вже компетентні. І в трейдингу, вони вже компетентні в обслуговуванні всього цього. І в них взагалі немає ніяких проблем ні в точках включення. І найцікавіше основні вузлові хаби Укрзалізниці, вони поруч. З доволі вагомими економічними хабами. Тобто, так чи інакше, структура цього ринку буде змінюватися. І якщо там в 2022-2023 році українці і приватні особи і бізнеси ввезли десь на півтора гігавата різної, різнопланової генеруючої потужності, на жаль, менше сториджа переважно генеруючий, то я думаю, що ну, за цей сезон, коли буде підписаний нарешті закон про зняття ПДВ, буде ввезено ну, 2 гігавати. Плюс От я не знаю, чи чи коректно тут забиватися, це. Питання це правда по обсягах. Я приблизно так само ситуацію оцінюю, але треба дуже сильно розділити дві речі: ввезено і за введено. Ну, ми ж не говоримо про енерга. Ми говоримо про бізнес. Ну слухай, я тобі чесно скажу, що щоб запустити турбіну бізнесу, треба рік. Бізнесу дуже швидко, європейському бізнесу треба три роки три з половиною. Український, я думаю, впорається за рік, але все одно рік потрібно, щоб запустити турбіну на. 30 плюс мегават – мегаватт, це просто стопудово. Що називається це об'єктивна реальність, коли там умовний приклад, коли там троє жінок не народять за за три місяці ні, дитину, ні, чи тут шансів. є обмеження з боку там держави, регуляторки ні, ні, наскільки заміну що зараз регуляторку майже прибрали, ворони. просто технічно, технологічно рухатись по цьому процесу воно у вас займає рік. Угу. А, причому не з моменту, коли у вас є гроші, а з моменту, коли стало доступним обладнання. От з того моменту, коли обладнання стало доступним десь на складі в Європі, чи, чи будь-де, і до моменту, коли воно приїхало і запрацювало в Україні газотурбінне обладнання, скажімо так, я не уявляю як швидше ніж за рік, а газопоршневе... Ну окей, коли воно опинилося на місці, два-два з половиною місяці, три місяці, це рекордні терміни. За Олександре можете там в кількох словах обмалювати для наших слухачів, більшість з яких напевно не розуміють, в чому така велика різниця між умовним там побутовим генератором і газу, газовою турбіною, чому її треба ж цілий рік підключати? Дивіться а не там тиждень. Давайте почнемо з того, що що таке газова турбіна в її первопершоначальному вигляді, коли ви її замовили. От турбіна на 54 МВт, я якраз 9 їздив на інспекцію. Це загалом 53 вантажівки, 557 пакувань різного розміру від, умовно, поштбоксу до 12 на 4 на 18, який є довгоміри, який треба спеціально вести. Бо це генератори, там три таких було, і все це треба скласти. Все це треба зібрати, все це треба протестувати в умовах українського газу і української мережі, а в нас газ далекий від кращих стандартів в світі. І так, да, розумні покупають обладнання, які байогазреїді, що називається готові до використання найбруднішого газу і навіть там з з у і, і треба купляти саме таке обладнання. Але все це породжує для вас наступне: вам треба побудувати фундаменти. Для цього воно багато важить. Це кілька десятків тонн. Друге, вам потрібно побудувати охолодження, бо така турбіна видає в повітря 450-500 градусів Цельсія тепла. Або ви там потім будете це тепло утилізовувати і це ще півтора-два роки додаткової роботи. Потім вам треба просто фізично зібрати цей е, такий гігантський конструктор. І в Україні немає команд з практичним досвідом збирання таких конструкторів. Найближчі команди з реальним практичним досвідом турецькі, вони добрі, вони якісні, але їх треба сюди привезти, посадити і це одна частина. А друга частина називається підключення до інфраструктури. І вам треба підключитися до високовольтної лінії, і не дай Боже, вони виявилися на вашій площаці не відразу, а там в п'яти кілометрах, вам ще тоді лінію треба кинути. Комірку трансформатора, свій трансформатор, приєднання, тестування, і це довго. І диспетчеризація. Хочу, ще і, безумовно, вам автоматику диспетчерізації, програмне забезпечення, сертифікацію Укренерго. Це ви паралельно все робите. Я всі ці процеси паралельно веду, бо якщо їх робити, як воно має бути послідок, Давно, то це знов три роки. Тому це все робиться паралельно. І підключення до газу. І це теж дуже болюче місце. Бо, на жаль, українські мережі газові в дуже недоброму стані. В дуже недоброму стані. Вони необхідний тиск не витримують. Ми зараз активно говоримо, давайте ставити газопоршневу газотурбінну генерацію. Я прогнозую, що наступного року почнуться суттєві кризи з газовими мережами. Вони вже дерозумні, кажуть, ні-ні-ні. Ми тут не ставимо. Давайте ми будемо дуже уважно дивитись, де ми взагалі вам можемо дати тиск. Бо не дай Боже, ми підвищимо тиск, а вони всі працюють зараз десь два рази нижче проєктних. В нас аварії почнуть. І вони це розуміють. Тому це великий, це, це, це не так просто, це, це не генератор, це не відкнули в розетку. Це великий технічний комплекс. І все це треба полагодити. І все це має полагодити якась одна команда, бо вона. Має координувати весь проект, вони мають розуміти, що відбувається. А, а таких команд, в принципі, здатних таке робити паралельно, в нас не так багато. А нас попит, нас так, багато. відповідно, зараз величезний. І попит зараз ну, він просто дужко зростає. Давайте У нас так. зараз величезний кадровий дефіцит по всіх енергетичних секторах. Тобто, в тій самій сонячній енергетиці, людей бракує. Тобто... Наші друзі по сектору почали оголошувати конкурси, набираємо монтажниць сонячних електростанцій, просто тому що в них класично не хватає рук. Ті, хто є, вже розписані до жовтня. І От це і... великий виклик. І це знову ж таки, коли часто я чую, що в Україні немає роботи. Друзі, робота є. Просто у нас є структурне безробіття, але є багато величезна кількість вакансій, котрі навіть не, не чорно робочі. Шалена. Це те, що потребує кваліфікації, та те, де роботодавці я впевнений, готові навчати притомних 100%. людей і платити їм зарплати, які будуть відчутно вищими середніх, і піднімати це, це, це абсолютно точно. Розумна людина навчиться цим операціях доволі швидко. Себто реально підготовка людини, яка буде просто монтувати по зразку, і там з заданими параметрами, це місяць. Максимум, за місяць людина буде робити, що треба, розуміти в цілому, що саме вона робить, і бачачи косяк, питати когось розумного. Але треба Але мати цього зоку. розумного Але... треба мати на майдань. Да. Да, да. І оце є зараз. Ну, а могу, його треба вчити ще 5 років. А оцей розумний він має бути саме системно навчений і його за місяць не навчиш. І тут дійсно, на жаль, багато цих людей реально фізично пішли на фронт. З Цих розумних, на жаль, багато було. Ну, було і є, але е, патріоти були розумні, і ці розумні пішли на фронт. І часом, от реально, ситуація така, що ти знаєш інженерів, але вони десь у війську, і їх просто не можна звідти дістати. Абсолютно. А, от гаразд, це те, що ми говоримо про сценарій такої більшої розподіленої генерації, яку може собі дозволити великий бізнес. Та а чого великий середній. Це, це, середні. це, це абсолютно середній середні бізнес. Слухайте, споживання. Я вам скажу зараз: кого споживання між одним мегаватом і ну, десятьма навіть 7-8 краще. Золоте дно не підприємство. А до речі, ще такий варіант. Якщо ми говоримо про там не знаю певну кооперацію, так, наприклад, ті самі там ну, модель технопарків, коли індустріальний парк От поставив ми... собі 50 мегаватт. Ну, дивіться, тут є два сценарії. І кличе до себе. Тут є два сценарії, на жаль. А, є один сценарій, коли ну, точніше, не так. А, найбільш популярний у бізнесу зараз сценарій, Ром, ти мене потім поправиш, mm -hmm. але і я, я, я почну з цього приводу. Найбільш популярна ідея бізнесу, да, зробіть так, щоб нам було в все одно є електрика в мережі чи нема. Коли вони таке кажуть, ти розумієш, що їм по суті треба те, що називається словом смарт-грід в масштабах підприємств. Їм треба система, яка буде сама себе балансувати в їх конкретних умовах. А ще вони хочуть, щоб ця система не була занадто дорога, а ще краще окупилася. Ні, реально існує такий сценарій. Ну, реально існує. Ти береш десь двічі більшу потужність, ніж ніж тобі реально потрібно на твоєму підприємстві. Ти береш мікс там, для середнього підприємства газопоршневої, акумуляторної технології, де можна вставляєш сонце на кришах. Скільки зможеш, тільки поставиш. А, а далі ти ну, система контролерів, яка по суті балансує твій внутрішній енергетичний комплекс, і ти можеш жити тоді на внутрішньому на внутрішній генерації. Якщо в тебе є акумуляторна спроможність, яка ну по суті швидкий резерв. Вибачте, я почав тут не ті слова казати, я розумію, що не, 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 ну, тобто, то, ну, ну, розуміємо. Система, в якій та, є акумулятор, який дуже швидко реагує uh -huh. на запити і зниження запитів, забираючи зайве знов таки. А, і гнучка газопоршнова система, яка умовно 50% працює на себе, а 50% віддає в мережу, особливо в пікові години, коли там електрика дорога. Uh -huh, uh -huh. Воно у вас окупиться років за 5-7, залізно. Бо у вас є два джерела доходу в цій ситуації. Перше джерело доходів це власне ваші, ваші витрати на електрику. Бо коли ви платите за електрику, в нас зараз середня, там 5-300 по ринку, да? а плюс давайте київське підприємство 2 гривні, ще ну, 2 тисячі відповідно за розподіл, і десь 80-800 гривень відповідно за транспортування. Скільки разом? 8 гривень. 8 гривень, а у вас собівартість газопоршневої генерації 4,7 при нинішній ціні на газ на ринку. Ви вже це почали відчутно. заробляти. А потім ви ще в пікові години по 85 995 гривень віддали в РДН. А до речі, крім того, немає якихось доплат за просто за готовність Я, мати вам є, є плата За готовність зараз будуть аукціони за, за те, щоб там плату за готовність. Можна... Там же це, це почалися сценарії, як краще заробляти. Тут можна дискут... ну, не те, що дискутувати, а тут садяться трейдери, моделювання яким чином, як краще, в яких режимах і так далі, що ефективно. Це вже можна рахувати, але в принципі ця модель окупності грається нижче п'яти років а, дисконтованого окупного періоду. І це паралельно, мені... Укренерго щодня виставляє прес-релізи. Запрошуємо інвесторів да, до да, роботи да, на да, ринку РПЧ, ринку підтрим... підтримання частоти. Да. Да, ну, на додачу до того, що Олександр сказав, тобто, фактично, той сценарій, який Саша описав, це. Мікрогрід, припрошу смарт-грід, розумна мережа в своїй реалізації, яка називається мікрогрід, або в українській нормативці вона називається малі системи розподілу. І дійсно, тобто, якщо ми маємо поруч кластер найцікавіше, дійсно вони передбачені їхнє використання поза ОС поза операторами систем розподілу. Передбачене виключно поки що для індустріальних парків. Я сподіваюся, що дуже скоро ми вийдемо з цього, тому що тут є дуже цікава можливість, яка базується на тому, що якщо ми в рамках ось цього вузького кластеру географічно наближеного працюємо з сусідами, то в нас є можливість працювати без тарифу оператора системи розподілу, без тарифу це ти, що я казав. Да, без угу. тарифу е, Укренерго як транспортного, і це дає. По перше, класну економіку. А по друге, це дає ефективність. Ми не маємо тих втрат. Скільки ми десь 30% зараз декларуємо втрат? по-моєму? ні, ну ні, ти, ти загнув 18 максимальні втрати, але тим не О, ну, тобто мова йде про те, що якщо а. у нас є умовна атомна електростанція з потужною дешевою генерацією, все одно її треба там на сотні кілометрів транспортувати, трансформувати, понижувати напругу. Тут ж не тільки втрати за рахунок втрат в лініях, тут Трансп... також обслуговування всієї цієї інфраструктури. Безумовно, а треба зважати ще на один важливий момент, фактично. Що таке є українська енергосистема на сьогоднішній день? Вона значною мірою ідеологічно збудована на фундаментальних засадах радянської енергосистеми. Типу, в нас є гіперпромислові кластери, там Дніпро, Южма. Алю... алюмінієві комбінати, Алюминиеві яким треба шурувати комбінати. І ми умовно ціле будуємо під. Потреби якогось величезного промислового комплексу. Ці комплекси традиційно є просто катастрофою з точки зору енергоефективності. Да, всі ці високі цехи, іноді ностальгійно. Там багато людей згадує, боже, це ж був такий завод. Гей, люди, цей завод третину отриманої енергії просто випускав в повітря через маразми проєктування і планування. І ніколи це не хвилювало тобто, там. Структура економіки вилувалося. Української зараз не радянська. Вона інша, вона збудована, тобто величезна кількість нових підприємств. Вона збудована на ефективніших технологіях по інших стандартах будівництва тих самих цехів, логістичних комплексів. І відповідно, оця гігантоманія, коли ребята, ми типу рахуємо тільки гігаватами, 100 мегават – це для нас помилка. Вона вона насправді не актуальна. І в цій ситуації споживач. Промисловий споживач, бізнес споживач, домашній споживач, він починає грати вагому роль. І тут цікавий момент він полягає в тому, що як не дивно, але російські атаки на українську енергетику відкрили шлях до її стрімкого оновлення, запровадження величезної кількості інновацій, включно з розумними мережами, і е, до трансформації її на сучасну цифрову децентралізовану мережу. А Перевага децентралізованої мережі в неї важче попасти. В неї тупо важче попасти. А якщо ти попав, то дуже локалізована шкода. А якщо ти попав, то в тебе є е на кількість енергетичних островів, які в випадку якихось крупних аварій можуть переходити дійсно в острівний режим і працювати на режимі самозабезпечення. А якщо ти ще активно працюєш з населенням, наприклад, населенню. Також впроваджуючи розумні технології, розумні технології обліку, то ти можеш для населення також давати інші умови. Тому що я, от періодично чую ці заяви політичні. Структура така-то, чи там посадовець такий, то працює над більш справедливою структурою відключень. Люди, як тільки ви чуєте слово в довкола ринковій умові про справедливий, стріляйте на голос. Тому що в нас нормативка, вона передбачає, що в випадку дефіциту, оператор, тобто Укренерго, та це та сама, може. Давати ОСР, оператор Облам, може давати розпорядження про обмеження для споживачів. В нас немає зобов'язання насправді відключити споживачів. Але що таке обмеження? В нашому випадку це там, умовний рубильник. Да? Тобто в мене відрубається на трансформаторній підстанції, яка поруч зі мною ячейка, яка тримає мою лінію. Ну, в моєму випадку та... включається інвертор, але mm. мій будинок гасне. Бо має бути частота якась, і тобто не можна так, зробити так, там так. наполовину, але суть напруги. за суть завдання, яке при цьому є в е, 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 транспортного оператора тримати частоту. А чому в нас пливе частота? Тому що енергосистема генерація спроможна віддати менше, ніж зараз потребує, ніж зараз потребує сповнив. Споживач. Але якщо ми споживача виключаємо з цього рівняння, то, звичайно, ми тупо дубінкою по голові його гасимо. Якщо в нас є, наприклад, смарт-лічильник з обмежувачем потужності, ми можемо сказати, шановний споживач, дивися, ось та курка, яку ти поставив в духовку, вона може почекати 2 години, але за рахунок цього в мережі в тебе мінус 2 кВт. І ти утворив собі вільну потужність в 2 кВт, а потім помножив це на 10 тисяч, і в тебе вже з'явилося раптом бац. І в тебе з'явилося МВт. Ну, Це а круто. 20. Ну насправді тобі навіть не треба казати нічого про курку. Ти просто виділяєш там умовних 2 Саме або 3 кВт на лічильник. а ти вже дивіться. собі сам вирішуєш, як ти їх споживаєш. Просто ну давайте будемо відвертими. Ця ситуація описана, вона можливо тільки за умови реальної ринкової ситуації для приватного, Абсолютно. споживача. коли приватний вже... споживач мотивований, а він мотивований, досить... І коли йому трейдер сказав: в тебе буде там вечірню годину максимум 3 кВт, але кожен кіловат тобі мінус 20% від ціни там ринку. Тоді люди будуть на це погоджуватися. Ну, я приведу Свідомо б... Б... банальний побутовий приклад. Пару місяців тому в мене почав кротити бойлер. Та я там, дружина, дзвонить, що сталося, бо ми, ми якраз ще впроваджували в себе там, допоможемо енергосистемі, в піки бойлер відключаємо, рівні, тільки вночі. Словом їдучи поїздом Київ-Франківськ, я замовляю там бойлер чеського виробника. Хороший, розумний, приїжджаю, читаю інструкцію до бойлера, і в інструкціях бойлер там з керуванням смартфона. з... А в інструкції до бойлера написано: дивіться, ви можете її програмувати. Ви можете йому сказати, що у вас є Чехія це країна, де детеком працює німецький оператор Іон. Тобто німці зайшли на енергетичний ринок Чехії, і вони наводять. Приклад: Ось дивіться, ось смарт-лічильник чеського Іона, у вас тут є три тарифи. І ви можете бойлеру сказати, працювати тільки на найнижчому тарифі, працювати на найнижчому і на другому, а якщо ви зовсім зійшли з лузду, то на всіх трьох тарифах, але ви можете конкретному пристрою в себе в домашній мережі. Дати вказівку працювати по актуальних тарифах це фантастика. Проблем? Ні, це не фантастика. Це не фантастика, ну, це фан... це працює це фантастика просто здоровий глузд. з точки зору того, наскільки це дає можливість а, для цього має бути ринкова ситуація. Допоки ми тримаємо штучні, ідіотські, радянські, корупційно генеруючі просто, просто величезні суми корупції, генеруючі тарифи для населення. У нас такого не буде. Ну і чим більша корупція, тим є важче ПСО. поламати. Е, ну, е, Я скажу, я згадаю одну історію. Е, ти пам'ятаєш виборчі кампанії 90-х? Ну так, вже знаєш, ну, Давно так, тобто, було. Ну, так, воно трошки давно було, але я якось так запам'ятав, в 90-х роках. Там хліб і молоко були да, сакральні тобто, продукти. Сакральним завданням всіх політиків українських було переконати, що при них. Збережеться та сама ціна на соціальні сорти хліба. От давно чули термін соціальні сорти хліба. Давно. От зайти в супермаркет, там будуть соціальні сорти хліба. Будуть, як а пафосні сорти хліба будуть? будуть. І вони будуть доступні. Тобто ти можеш вибрати хліб соціальний український, батон київський, можеш хліб там з родзинками. І він є, він не зник. І хліб можна купити. Потім. На рубежі 90-х 2000-х хлібом стала платіжка. Тобто це декілька поколінь українських політиків, в них є сакральна тема платіжка. Я не знаю, яка, що їх покусало, але вони борються за цю ідею суперсоціальної платіжки. Але що сталося? Домашній споживач, наприклад, той, який працює з дому, середній клас, маленький магазинчик, багато інших, вони зрозуміли, що в принципі не мати електроенергії з точки зору бізнес контінюті, з точки зору тяглості бізнесу, для них набагато дорожче, ніж триматися за ці дорогі ціни. Сорі, за ціни. І відповідно е зараз величезна частина домашніх споживачів, інвестуючи тисячі і тисячі доларів вимушено. в вимушено інвестуючи в те, щоб забезпечити свою енергетичну безпеку домашню, або мільйони і мільйони доларів, щоб забезпечити енергетичну безпеку бізнесу. Вона розуміє. Я не знаю, чи вона розуміє, але вона розуміє, що вона інвестує живі гроші раз. А другий момент. Я процитую одного колишнього українського посадовця, на щастя, колишнього, він був дотичний до енергетики, але не з точки, з точки зору міністерства, а з точки зору однієї агенції, дотичної до, і в нього була така прекрасна фраза. Про те, що заслуга, процитую мову оригіналу, заслуга нашої команди заключається в тому, що ми надіжно защитили енергетику, від твліяння потребителя. І тобто, це. Це, це, це при мені говорилося мені. Тобто, і насправді будь-яка динамічна система, будь-яка ринкова система, вона працює з точки зору збалансування генерації і споживача. І якщо ми мотивуємо споживача запускати механізми певних, ефективних дій, зокрема, інвестиційні механізми, Споживач, в принципі, він має мозок і часто він має фінансову спроможність це робити. На жаль, регуляторка української енергетики вона виходить з того, що в нас, ну, умовно кажучи, наше міністерство енергетики мало би сенс назвати Міністерство генерації або Міністерство спроб генерації. Ну, Тому що, скажімо так, мені важко оцінити перспективність добудови 3, 4, 5 блоків там ГАС, але. that. Це система, яка не думає з точки зору того, що споживач має якусь силу. Ну а з іншого боку, є всі ці старі історії е, там про той самий чемпіонат е, Британії, Великобританії з футболу, коли під час перерви мільйон глядачів одночасно включив Микайник, чайник і поклав системну передумати. Тобто, якщо далі говорити, то в ідеальному світі Міненерго мало би стати е, замість Міністерства генерації, міністерством ринку електроенергії. Я так, думаю, чи що як? ідеальний. Сценарій для. За ідеальний сценарій, це Міненерго не існує. Тобто, Міненерго не існує. Нас ж дивляться через інтернет. А Міністерства інтернету в нас немає. Інтернет є, а Міністерства немає. Поки що. Не дай Боже, бо зникне. Тобто, відповідно, в нас дійсно зміниться структура ринку. Якщо ми подивимося на телеком-ринок, хто зараз наймогутніші телеком оператори? 25 років назад ми би сказали: о, великий «Укртелеком», ти коштуєш мільярди. А тепер, в принципі, кількість оптики, які закопана новими операторами, робить їх доволі вагомими гравцями. А Укртелеком, замість колишніх здається, там чи було чи 4, чи 8 мільярдів зібралися продавати, але сказали дуже мало. Коштував якихось нещасних півмільярда доларів. Давайте ми ще з вами поговоримо власне про е, малий бізнес. А крім того, ми, до речі, і е, жодного разу, здається, майже не сказали сьогодні слово сполучення Сонячна електростанція. Е, спочатку тоді про сонячні електростанції. Е, запитання: напевно, до вас обох, але Може, більше до Романа. Е, наскільки я розумію, той ж Кудрицький казав, що Укренерго власне рахує всі маленькі сонячні електростанції не як генерацію, а як зменшення споживання. Так? Е, в тому плані, що вони підключаються не так, як там більша я генерація. Так, відповідно, якщо в нас є відключення куща, то разом з ним відключається сонячна електростанція. Взагалі, яка, яка яка роль, от власне СЕС, в тому, щоб допомогти нам подолати цей дефіцит зараз, або згладити його, зменшити? Ну, от у нас енергетична зима, вона почалася влітку, і влітку сонячні електростанції відігравали дуже значну роль з точки зору того, щоб підтримати енергосист... об'єднану енергосистему, тому що крива споживання кон. Холодильно-кондиціонерного обладнання, вона дивним чином співпадає з кривою генерації сонячних електростанцій. Тут іронія, я розумію, з вашого боку. Просто чим більше палить сонце, тим більше Саме треба охолоджувати, так. але тим більше генерація. Так, але тим більше генерація. Е я не можу сказати, що е СЕС, які працюють за зеленим тарифом, підключені, підключені до мереж операторів системи розподілів. Вони є суто на власне на скорочення. Щонської власного споживання вони віддають в мережу. Просто їхня проблема полягає в тому, що вони підключені до тих ліній, які не мають можливості безпосередньо віддавати в транспортну мережу електроенергію. Це не є там грандіозні. Обсяги, але це є доволі вагомий обсяги в межах того чи іншого, наприклад, населеного пункту. І інтеграція. От ми вже згадали про розумні мережі. Інтеграція такої таких рішень через розумні мережі вона мала би сенс, тому що реалії, реалії української енергетичної системи полягають в тому, що найближчі 4-5 років вона потребуватиме кожної кіловат години. З кожної можливої площини, з кожної можливої малої, великої, газової, біогазової і іншої електростанції їй потрібно все. І передбачати механізми, які дозволяють забрати все від будь-якого генеруючого об'єкта, це доволі добре. Ну, але з іншого боку, з іншого боку, для е, ОСББ, для малих середніх бізнесів, для інших, е, це має сенс. Тобто ми раніше, працюючи в зеленому секторі, ми стикалися з тим, що. Енергетики, великої енергетики, зневажливо це використовували термін intermittent такі. Мінливі джерела енергії. Ми ввійшли в епоху, яка називається intermittent Grid. Да? Тобто, у нас буде мінлива мережа, і вона буде не один рік. Тобто я Дуже шаную оптимістів, вони дуже іноді важливі для настрою і для там новин, чи ще чогось такого. Але ми не хочемо літати літаками, які випробували оптимісти. Тобто є сектори, де вам потрібні песимісти. Давайте просто подивимося з точки зору часової шкали. а-а-а Трипільська тес. Будувалася від моменту визначення майданчика до моменту введення в експлуатацію останньої черги 10 років. Трипільська ТЕС це скільки там? Шість блоків, здається, так було. Е, ну, тобто це Гігаватт плюс. Я, на жаль, зараз не пам'ятаю її опції генерації, але це великий енергооб'єкт. Це блатанська махіна, пам'ятаю, їдеш поз на велосипеді, встигаєш е, вже забути, що їдеш а ти їдеш поз неї, ти досі їдеш поз Uh, і ми втратили не тільки трипільську, ми втратили бурштин, ми втратили велику кількість цієї генерації, яка базується на великих турбінах, великих генераторах на цих штуч, на цьому штучному товарі, який, за яким треба ставати в чергу. Відповідно, для величезної кількості бізнесу, бізнесів є питання, яким чином їм забезпечити енергетичну безпеку, тривкість. І в даному випадку, в даному випадку, саме гібридні, гібридизовані енергосистеми для них є. Є хорошим рішенням, з можливим перетворенням з часом. Все це на мережу активних споживачів, які, зокрема, будуть підставляти плече енергосистемі. Це взагалі тема для окремої програми, яким чином споживач може підтримати енергосистему. Але зараз їм треба дбати про економіку свого кіловата. Тому що ми говорили вже на початку нашої розмови про те, що генератор дирчик дає катастрофічну ціну кіловат години. От давайте поговоримо якраз про той бізнес, який зараз є основним експлуатантом генераторів дирчиків. От умовно це дрібний роздріб. Давайте спробуємо. Там два рівні да є мікро-мікрорівень, себто коли ну буквально розмір там маленька аптека. Угу. От маленькі аптеці, я особисто іншого рішення, крім е, акумулятор плюс інвертор, не бачу. І я, взагалі, такі рішення вже бачу, наприклад, на відділеннях нової пошти або Укрпошти. це розумно, це правильно і це те, це що економічно вигідно. економічно вигідно, реально абсолютно працює. А її є інший розмір умовно, супермаркет. Якщо взяти розмір супермаркет, якби я був власник мережі супермаркетів, я би зараз її перетворював в мережеву електростанцію. На кожен супермаркет сонце на кришу, газопоршневий двигун в задній двір і акумуляторну батарею на 25% від максимального споживання по потужності. І я би на цьому ще непогано заробляв. Пане а прилугтись, якби в мене було там 100 плюс таких об'єктів. То я би ще їх віртуально через інтернет об'єднав віртуальну електростанцію, її послуги продавав би Укренерго як допоміжні послуги, і в мережу доволі непогано. Я б її ще окупив років за п'ять, всю разом це максимум за п'ять років. Скоріше за все Я розумію, що до кого і є такі плани, як ви описали. Це, відбувається. це треба робити. Це це відбувається. Як говорить один мій знайомий власник мережі хлібокомбінатів, він каже: хто тобі сказав, що ми тепер тільки хліб печемо? Ми тепер енергетичний холдинг також. І це розумно і правильно. І тобто, я колись, спілкуючись з одним з операторів системи диспетчеризації, тобто провайдером послуг диспетчеризації для німецьких електростанцій, почув неймовірну фразу, трошки перед тим історією. Я колись. В році 98-му в мене була така штука, як пейджер. Тобто, пейджер це висить на поясі, пікає там, передзвоніть мені, ось номер чи що. Тобто, настільки вінтажна технологія, що вінтажнішим є телеграф. Настільки вінтажна, що я вже навіть його не e, та На щастя, e, так от e, e, пейджинговий протокол зв'язку він e, надзвичайно цікавий, тим, що він пробиває бетон там на три да. поверхи в глибину. Він працював будь-дек. Да, пейджер працював. працював. Будь І що зробили німці? Вони взяли. Базові станції пейджингового зв'язку. І переробили її на диспетчеризацію е, розподілених ж, джерел е, енергії. Тобто тобі треба погасити якийсь кущ чи якусь станцію, бо в тебе надлишок сонця в мережі. Ти через пейджинговий протокол передаєш сигнал, всього гасим інвертор, відпочинь півгодинки, і воно працює. І як найкрутіша річ в цьому плані, це сказав директор цієї компанії і месенджер. Він каже: ну розумієте, 40 років тому в нас в нашій країні було порядка 40 великих об'єктів генерації. Зараз їх вже ближче до 4 Мільйонів, але їх все одно треба якось диспетчеризувати. Тобто, сучасні технології вони насправді дозволяють диспетчеризувати різні. Різні абсолютно джерела генерації, але що ще цікаво, вони дозволяють диспетчеризувати так само споживання. Це вже називається demand-response-management. Це є окрема дуже цікава складова, але вона називається. Да. Да, це теж надовго. Це реально, це години на дві, на а. дві розмова. І відповідно mm -hmm. зараз для малого і середнього бізнесу а, дуже важливо рахувати свої капітальні інвестиції, але капітальні і операційні. І і операційні да? Тобто Капекс генератора може бути нормальним, ти дістав там 500 доларів з кишені, запустив генератор, але потім через три місяці ти бачиш, що по перше, тебе... новий треба. По-друге, ти витратив на паливо більше, ніж батарейка коштує. Да. А по четверте, він несподівано згорить і ти втратиш там купляти. І в тебе втратити. ще сусіди до тебе приходять і кажуть, в тебе воно гарчить. Да? Тобто, наприклад, аптеки, які коло мене, вони вже перейшли на систему акумулювання. Генератор це така штука, як машина. Коли ми задаємо, тобто я дуже люблю ці питання. коли, оку... Це ніколи не окупиться, коли окупиться те, коли окупиться зупинка вашого бізнесу? От коли окупиться зупинка бізнесу. Ну, це абсолютно справедливо. Да. Ті і... бізнеси, в яких процес не перервний, вони лідери зараз цього процесу. Вони розуміють, якщо в них зупинилося і тритижневий цикл виробництва пішов коту під хвіст, то їм дешевше будь-що інвестувати, тільки щоб так не відбувалося. Або холодильний комбінат, на якому там. П'ятна підмороже там бразильської яловичини, наприклад, да? тобто для них це серйозні серйозні витрати. В загальному і... випадку це виходить така, ну насправді доволі тривіальна задача на оптимізацію. Тобто, ти маєш там фіксовані видатки, ти маєш змінні видатки, ти маєш якусь да. виручку, а яка заміняється. І тут в тебе з'являється ну, в загальному випадку і тут в тебе з'являється ще одна переміна, тобто тобі треба вписати сюди рішення по безперервну безперемінному забезпеченню. І в нього є нього якісь вітність. операційні. Видатки, тобто, знову ж таки, так. змінні є постійні, те, що ти маєш там капекс або зараз, або розмазати його через кредит. Але знову ж таки, тут у нас є питання. Ми розуміємо, що якщо це там великий якийсь комбінат, там є фінансовий директор, в якого є там 15 там, розумних фінансових контролерів, які це все гарно розкладуть. А якщо ми говоримо знову ж таки от, про щось Прекрасно. більше Прекрасно. за аптеку, от, але менше от, за МХП. Я, я якраз про це хотів сказати. Да? Тобто, 15 років нашої роботи я кажу, люди. У вас замість бухгалтерів зараз з'явились фінансові директори. Ви скоро, 15 років тому, да, це було. Ви скоро дійдете до того, що вам треба буде менеджити енергію таким самим чином, яким ви менеджите фінансові потоки. І от зараз це почало ставатися. Буквально зовсім недавно мав розмову з одним холдингом, вони звернулись за порадою з приводу, як їм побудувати систему енергоменеджменту. Розподілена доволі компанія. Я кажу, добре, скажіть мені, будь ласка, контрольні точки споживання у вас є на. На конвейерах, на насосних станціях, внутрішній облік є ні. І це... Я знав, що вони да. відповіли. І це реальна історія, це реальна історія по всій промисловості. Це нікого не цікавило. Нікого це не цікавило. В нас є відний лічильник, ми не паримося. Добре, ж, якщо в нас тризонний облік, може двозонний, а може, а може бути так, що ми дивимося. І от зараз економіка енергії це нова тема, яка для бізнесів дуже важливою. Відповідно, якщо ми дивимося на генерацію, от ми починали з великої генерації, дійшли до малої, будь-який генератор. Генератор, будь-який генератор, його окупність точно така сама, як окупність автомобіля. Тобто, коли окуп... окуповується авто, в тебе окуповується авто? Ніколи. Нікол... Тобто авто окуповується в єдиному випадку, якщо воно працює в таксі. Генератор так само окуповується в єдиному випадку, якщо він по... працює на своїй номінальній потужності, заряджаючи акумулятори. В усіх інших випадках генератор генерує чисті збитки, тому що в нього. Вартість кіловату, по-перше, виходить космічна. А друге, оскільки він є з запасом, а маневр в нього дуже маленький, він, як правило, виробляє на 50-70 більше, ніж реально в цей момент часу, те чи інше мале підприємство споживає. Відповідно, дійсно, комбінація: е, акумулятори, інвертори. І на випадок провалу генератори вона має в перспективі хоча б півроку набагато більше сенсу, ніж давайте ми витащимо дирчик і запустимо від нього. Плюс на поламки холодильників інших речей це, це точно взагалі да. така цікава річ. А, так, і що... ще одна річ, це те, що е, на рівні побутовому це теж буде грати. Люди, які мають будинки зараз, будуть дуже швидко приходити до смарт-рішень. Суміш акумулятора сонячних панелей і генератора на резерві, і вони фактично енергетично незалежні. Їм буде все одно, що відбувається в мережі. І вони при тому будуть... буде побічна позитивна екстерналія. Вони зменшуватимуть да. на неї да, навантаження. неї навантаження. Вони зменшать навантаження на мережі в цілому. Але є інша складова, описана в наукових роботах під назвою Death Spiral of Electricity Grid. описана десь ще років 12-15 тому в штатах. Коли ну, тобто, такі споживачі, як правило, за своїм капіталом обсягами споживання і обсягами платежів є серед лідерів клієнтів обл, обл Вони енер. найбільше мають найбільше платити, З, за рахунок яких в тому числі перекриваються збитки, так, так, платежі. Так, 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 в Україні, бо вони mm. на такому ж тарифі, як всі інші. А no. друге, вони в Україні найбільші боржники. Вони за електрику звичай тупо не платять. Бо немає механізму стягнення? Ні, ні, ні вони раз на рік при... типу, пригадують, що треба заплатити, за і раз на рік котлету. платять цю суму. Да, просто. Ну, що, що... Так, і відповідно, це е, е, рухатиме енергомережу в сторону е, такої бродкаст, з бродкаст-моделі. Тобто, от, в мене на кухні колись був брехунець. брехунець Розмовляв, його можна було слухати, розмовляти з ним було би дивно. Тобто, це була однонаправлена технологія, і uh -huh. так чи інакше, українська енергомережа вона доволі однонаправлена в своєму дизайні, і це буде рухати українську мережу в сторону yeah. того, щоб вона ставала двонаправленою, і щоб вона за тих самих, наприклад, великих споживачів, які потім бац стали великими. Локально виробниками, щоб забирати в них електроенергію і отримувати гроші за транзит, тобто структура доходів гравців енергоринку. Дуже сильно зміниться, і в принципі, це позитивний тренд, який ми бачимо по багатьох розвинутих енергетичних економік. Буде більше ринку нижче ціни. В нас від енергетичної олігархії відбудеться перехід до енергетичної буржуазії. Звичайно, буржуазія не завжди є ідеальною, але в будь-якому випадку буржуазна економіка буржуазні суспільства є більш прогресивними ніж феодальні, і таким чином російські обстріли спричиняють як не дивно. Але вони запустили цікавий тренд, який я думаю, в протягом трьох-п'яти років ми побачимо як дійсно прогресивний тренд. А ми країна доволі, скажімо так, доволі з високою готовністю до впровадження інновацій. Я думаю, що в цьому плані ми їх побачимо. І от на цій позитивній ноті ми будемо закінчувати. Єдине, що я от. Додам до цього ракурсу, що е, з одного боку нам доведеться в найближчі там десятиліття багато витрачати на ці енергетичні рішення а з іншого боку, тут буде позитивний е, е, зв'язок в тому, що економіка стане значно ефективнішою і продуктивнішою. Тому, зрештою, напевно, це не те, що нас там має відкинути назад глобально як економіку, ми принаймні точно строковою точно. Рухаємо. І, от на цій позитивній ноті ми точно закінчимо. Я дуже вдячний Олександру Харченко з центру досліджень енергетики. Дякую Роману Зінченку, очільнику грінкубатора і експерту з енергоефективних рішень. Я от відчуваю, що вас обох ще. Покличу в цю студію, тому що таке враження, що могли б записувати розмову години на чотири, і все одно було б цікаво. Дякую, що були з нами. Слухайте нас на усіх основних стрімінгових платформах. Подкаст, що з економікою, центру економічної стратегії. Також на громадському радіо і на Ютуб. Шукайте нас до наступних зустрічей. Економікою. Економікою.